Понад 30 спікерів, 5 конференц-залів, різноманітні воркшопи, тренінги та майстер-класи. Вихідні у Львові жінки мали можливість провести із користю. У місті відбувся традиційний жіночий фестиваль «Аніма». Основна мета, яка є, щоб прийшла жінка, кожна дівчина і знайшла щось для себе актуальне на цей момент. Проводять фестиваль уже в 11-те. Це своєрідний майданчик, де збираються кваліфіковані спікери і діляться досвідом. Кожен обирає найцікавіше – від догляду за собою, психологічних навичок поведінки, як бути успішним в бізнесі і навіть те, як правильно підбирати кольори в гардеробі, аби виглядати стильно. Кожен день перед нами постає питання, що мені сьогодні одягнути. Та? І коли ви відкриваєте шафу і не знаєте, що вам пасує, що підходить, як це все поєднати, то це щоденний стрес. А коли жінка знає, що їй пасує, які кольори і чому, і вона дійсно бачить, що їй це підходить, то це дуже позитивно впливає і на настрій, і на самооцінку. Окрім тренінгів, є також фотозона, виставка-ярмарок та навіть центр психологічної допомоги. Фестиваль сам підказує, що які тематики підібрати. От, наприклад, того року в нас новинкою є позитивна психотерапія, цілий сектор, де жінка може отримати кваліфіковану таку повноцінну психологічну консультацію. На анімі дуже класна концентрація людей, в яких горять очі. В плані вони сюди приходять не просто там суботу-неділю десь побути, а вони реально приходять, щоб якусь інформацію нову отримати. І це дуже мотивує зі сторони тренерів, спікерів приходити сюди викладати інформацію. Жінки, які прийшли на фестиваль, і справді задоволені. Зізнаються, такі мотиваційні лекції та повчання неабияк допомагають розкрити себе по-новому. В наш час такі фестивалі потрібні, особливо жінкам, які шукають себе, які хочуть пізнати себе і які хочуть досягнути чогось. Мені насправді дуже цікаво, тут багато тем та і просто навіть для особистий розвиток. Фестиваль є всеукраїнським і проводять його двічі на рік у різних куточках України. На черзі Одеса та Івано-Франківськ. Мар'яна Оленська, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.